одне з таких особливостей, так, що найбільше подобається, коли в Тернопіль повертаюся, то той прихід до храму. Так? Я зустрічаюся там зі старими знайомими, зі священниками, котрі мене навчали, наповнююся якимось таким духовним сенсом, так, як воно має відбуватися. І потім вже заряджений, як батарейка, повертаюся назад. Степан Хміль – помічник військового капелана 105-ї бригади. І з початку повномасштабного вторгнення вступив до Збройних сил України. Був на Харківському напрямку. Рік тому Степана висвятили в сан священника. Він служить у Свято-Троїцькому духовному центрі. Найбільше, мабуть, вразили люди на Сході. Те, як вони реагують на війну, на богослужіння під час війни. Тут служби, вони, ну, служба і служба. Сьогодні була, завтра буде. Розклад висить, та від понеділка до неділі. А там кожна служба, вона, можливо, остання. У той момент, ну, пережиття, що, ну, те, що зараз відбувається, і далі я не знаю, що буде. Ну, ми плануємо собі там якось, але воно, ну, ті плани можуть розвіятися дуже швидко. Коли вони приходять і моляться, ну, відчуття зовсім інше, так? Тобто ми щось творимо на межі життя і смерті. А ще як молимося, ну, просто неймовірно. Коли маємо можливість легенько, крапелькою за крапелькою, чуть-чуть, якщо є можливість покращити, так, внутрішній стан людини, отой, ну, духовний момент. Ну, от це для мене є капеланство. Чоловік каже, раніше мав досвід капеланства у Пласті. Пласт Степан відвідував понад 10 років. Сюди його провела дружина Наталія Хміль. Жінка пластує з юнацтва. Чоловік, як приїжджає з фронту, завжди знаходить нагоду прийти до нас в домівку, допомогти чимось, позайматися з дітьми, поговорити, часом поволонтерити, допомагати зараз перед Пасхою. Степан розповідає, зараз знаходиться на лікуванні. Будучи на фронті, отримав поранення голови. Остання ракета, вона влетіла, пробила покриття, і отак от буквально хлопець напроти мене сидів, то, ну, коло нього, так, знаєш, та труба влетіла. І, а так все відбувалося, як в фільмі. І, знаєш, тоненький звук такий. Все коричнево, я думав, все, остання зупинка, знаєш, десь тут зараз Петро має бути там. Чую, в мене водичка, знаєш, якась тече. Ну, я ж, ну, як, в той момент не думав, якесь поранення. Думаю, мабуть, десь там труба щось зачепило, щось капає. Але так раз, і рука мокра, знаєш, і червона. Поруч був медик Юра, той Юра дуже багато допоміг Юрку там. Він не перебинтував, і ми почали так дуже швиденько звідти рухатись, втікати. Після лікування Степан планує повернутися на передову та стати військовим капеланом. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.